У вересні на Закарпатті відбулася осіння кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин від сказу. У Сваляві пероральну вакцинацію провели шляхом розповсюдження приманок з вакциною вручну. Сказ у нас у районі, у бувшому Свалявському, крутиться постійно. У нас є неблагополучний район по сказу. Якщо ми мали у 22-му році 6 неблагополучних населених пунктів, то після вакцинації у 23-му році і сьогодні вже у цьому 24-му році два рази проводилася пероральна вакцинація диких м'ясоїдних весною і тепер у вересні місяці. І ми маємо досить позитивні результати, бо якщо було 6 у 22-му, то у 23-му було випадків виявлення сказу у трьох випадках, і у 24-му році теж у трьох випадках. Основним джерелом сказу у домашніх тварин є лисиця, яка є джерелом збудника інфекції та забезпечує постійну циркуляцію вірусу в природі. Неконтрольоване розмноження лисиць гарантує постійні контакти з безпритульними собаками і котами та поширення сказу в населених пунктах. В основному, я дивлюся, крутяться такі лише населені пункти, такі, які між лісами є, як Ганьковиця, зовсім віддалений населений пункт, Мартинка. Ну і був один випадок недалеко від Сваляви, за 2-3 кілометри у селі Неліпино. Ну, ситуація на даний час контрольована, займаємося вакцинацією, проводимо, за рік проводиться 6 тисяч вакцинацій псів і 2,5-2600 кішок. За словами пана Миколи, цей препарат повністю безпечний при поїданні домашніми та дикими тваринами і не представляє жодної небезпеки для довкілля. Ми отримали 4640 доз вакцини Орисвак. Вакцина безкоштовно нам забезпечила за рахунок держави. Оброблена площа 185,6 квадратних кілометрів. Розкладали вакцину протягом 2 днів 5 бригад, учасниками якої були ветеринари, лісовики та мисливці. Разом із лісниками, із охотниками, єгерями ми проходили біля сіл. Не, ми в великий ліс не заходили, бо лисиці в основному сконцентровані так, що проживають біля населених пунктів. Відстань між нами була 150-200 метрів і розкладували по одну ту приманку, вакцину, кожні 200 метрів кожну. Так розкладували ми по тому. В основному біля населених пунктів. Протягом вакцинальної кампанії свалявським ветеринарам вдалося розповсюдити приманки на площі понад 180 квадратних кілометрів. За словами фахівців, така пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин має позитивний результат. Адже тенденція поширення сказу у тварин протягом останніх років знижується.